На вулиці Київській у Рівному неподалік автозаправної станції сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковика. Повідомлення про інцидент отримав екіпаж мотопатруля близько 11-ї години. З'ясувалося, що водійка автомобіля «Опель», аби уникнути зіткнення зі зустрічним авто, не впоралася з керуванням та виїхала на бордюр, пошкодивши не лише власний транспортний засіб, а й дорожній знак. Інспектори з'ясували, що 33-річний водій автомобіля «Мерседес», повертаючи ліворуч, створив аварійну ситуацію, а 27-річна водійка автомобіля «Опель», яка їхала в зустрічному напрямку, щоб уникнути зіткнення, повернула праворуч та наїхала на перешкоду. У ході розслідування було встановлено, що водій «Мерседеса» не дотримався безпечної дистанції та створив аварійну ситуацію на дорозі, що й призвело до подальшої автопригоди. Патрульні склали адмінпротоколи на обох водіїв. Манеча автомобіля «Мерседес» інспектори склали протокол за частиною 5 статті 122 «Створення аварійної ситуації на дорозі», а на водійку автомобіля «Опель» склали протокол за статтею 124 «Порушення ПДР», що спричинило ДТП. Внаслідок ДТП ніхто з людей не постраждав. Патрульна поліція закликає водіїв дотримуватись правил дорожнього руху та бути уважними на дорозі. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.